Чернігівські медики, як і ескулапи всієї країни, можуть через декілька місяців отримати підвищені зарплати. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов запропонував підняти рівень заробітних плат медикам, які працюють на другій і третій ланці надання медичної допомоги. Відповідну ініціативу очільник відомства озвучив на засіданні Кабінету міністрів 17 червня. За попередньою інформацією, відповідний документ буде винесений на розгляд уряду під час наступного засідання, що може відбутися уже цієї п'ятниці, 19 червня, в центрі уваги посадовців будуть питання медицини. За повідомленням Міністерства охорони здоров'я, підвищення може відбутися уже з вересня 2020 року.